Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Петро Черник з нами на зв'язку. Добрий день вам, пане Петре. Вітаємо вас в ефірі. Героям слава. Героям слава. Давайте почнемо з того, що фактично всі вже констатують, зокрема Інститут вивчення війни, про те, що Росія накопичує зараз війська на трьох напрямках біля кордону Харківської та Сумської області. І отут хочеться почути вашу думку, яку мету переслідує Росія, створюючи такі угрупування. Це підготовка провокацій, це відволікання наших сил, це підготовка до повноцінного наступу, про який ми чули і до якого готуємось. Що це, на вашу думку, на цьому етапі? Кілька тут є дрізвів. Момент перший. Маємо розуміти, що для того, щоб по-справжньому виходити на рубежі міста Харків або міста Суми, противник має сконцентрувати угруповання не менше, ніж 100 тисяч особового складу. На цю хвилину угруповання «Сєвер» – це у межах до 50 тисяч особового складу, до 400 танків, до 1000 стволів артилерії і реактивних систем залпового вогню і в межах до 1500 бойових броньованих машин. Цього недостатньо, щоб, направду, прорватися на глибину 30-40 кілометрів. А от організувати чергову турбуючу операцію, так як ми це зробили на Харківщині, утворити невеличкий плацдарм у сірій зоні – це цілком можливо. Застосувати кілька батальйонних тактичних груп вони можуть. Дійсно, головна мета – щоб ми увели свої стратегічні резерви у бій. Бо маємо розуміти, що із лінії розмежування жодна одиниця техніки і жоден військовослужбовець точно не буде знятий. Ну і пам'ятаємо, що в червні буде мега-історична подія – саміт у Швейцарії. Путін намагається показати, що він ще щось може, що він може досягати результатів на полі бою і в такий спосіб представників країн глобального півдня схиляти на свій бік. І ще один дуже важливий момент, він пропагандистський, але він важить. Вони не осягнули головної мети до інаугурації Путіна – вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Це для них поразка. Отже, треба показувати хоч якийсь успіх. Навіть одна трикольорова шмата, вивішена над нашим окупованим селом на Харківщині, подається так, що це мало не берлінська операція. Пане Петре, от паралельно з сухопутним накопиченням військ відбувається також авіаційний компонент у Білорусі. Вперше з серпня 2023 року туди Кремль перекинув гелікоптери Мі-8 і Мі-24. Про що це свідчить? Ну, Мі-8 і Мі-24 – це гелікоптери, котрі застосовуються для десантування особового складу. Мі-8 у повному обсязі може взяти до 30 десантників повністю споряджених. Це механізований взвод. Чи можливо вони розглядають таку ситуацію? Ну чому ж ні? Від божевільних можна чекати чого завгодно. Давайте ми пригадаємо серіал у Чорнобайці, де більше ніж 20 разів на одному місці розташовували сили і засоби. Чи там у нас все прикрито так, як треба? Однозначно, особливо у частині, що стосується протиповітряної оборони, ніхто той напрямок не скасовував. Плюс, розуміємо, Київ – столиця. Це доволі невелика відстань. Путін був у Лукашенка. Мій погляд, вони десь там вивчають тематику, як повторно застосувати Збройні Сили Білорусі проти нас. Чи це відбудеться, важко сказати. Те, що сухопутної компоненти зараз немає в такому вигляді, як їм потрібно, а це не менше 40 тисяч, це однозначно так. А чи можуть вдатися до турбуючої пробульної операції, тобто промацати нашу протиповітряну оборону, та чому ж ні? Ну, тут ми дуже всі уважно слідкували за візитом Путіна в Мінськ. Він зустрічався з Лукашенко. Туди ж привезли для чогось Януковича. Бачимо перекидання гелікоптерів. Новий міністр оборони Росії відвідав Мінськ. І міністр закордонних справ Лавров там був. І ми розуміємо, що це той напрямок, до якого потрібно бути уважним. Чи бачите ви, що ця зустріч, вона може щось змінити, і на ній могли вирішуватись певні питання, в тому числі і, можливо, залучення Білорусі в цю війну і напряму вже білоруських військових? Ну, навіть ота кадрова ротація начальника Генштабу є ознакою того, що ці перемовини почалися, бо він навчався у Російській Федерації, він за освітою не є таким класичним військовиком, а представляє так звану касту замполітів, а у замполітів дуже специфічний менталітет. Вони завжди кажуть так, тобто вони роблять те, що їм велено робити. Можливо, це і є пасивною ознакою того, що йде торг між Путіним і Лукашенком, щоб залучити такі білоруські сили проти нас. Але на цю хвилину достовірної, точної, перевіреної інформації, що направду, крім авіаційної компоненти, ми про це вже проговорили, що нарощується великий сухопутний кулак, немає.
А от якраз паралельно з тим, що ми кажемо, що Росія може спробувати прорив авіаційний, Більд пише про те, що НАТО розглядає можливість закрити небо на територію західних областей України. Чи не вважаєте ви, що це пов'язано? Ось вони пишуть, що деякі країни НАТО готові розширити підтримку Києва та діяти безпосередньо на території України. Остаточно закрити небо не може НАТО, тому що це буде вважатися як вступом в війну. Вони називають це і можливо, і вони не можуть, як ми просили на початку повномасштабного вторгнення, закрити повністю небо. А от на територію саме західних областей вони розглядають такий варіант. Що нам дасть це? Дуже складне питання. Чому? У доктринальній частині самого НАТО, блок НАТО створювався проти Радянського Союзу. Зрозуміло, що як будь-що би летіло від них, тоді ще від Радянського Союзу запускається 4-та і 5-та стаття. Радянський Союз рухнув, а доктринально, тобто документи на різні види бойових дій НАТО не опрацювало. І тут є дуже важливий момент. Уявляємо собі, що дійсно ракета Мін-104 «Патріот» десь над Стрийським районом Львівщини збила ракету «Х-101». Це пряме боєзіткнення, підкреслюю. Пряме, тому що ракета російська, вона має власника в державному розумінні цього слова, а там та ракета – ракета країни НАТО. Як це оформляти у частині ведення бойових дій? Це вже 5-та стаття чи ще не 5-та? Путін же ж не оголошував спеціальної воєнної операції проти НАТО як такого, а боєзіткнення однозначно покваліфікується як боєзіткнення. Тому я не маю такої точної і правильної відповіді, як воно буде. Плюс ще один момент. Як тільки щось подібне починають натівці говорити, Путін висилає свого бойового гнома Медведєва і той дістає ядерний кийок. Ну, він є. Це, можливо, блеф, можливо, не блеф, але все ж таки пам'ятаємо, що годинник судного дня за 1.5 хвилини до апокаліпсису під час Карибської кризи він був за 2 хвилини, що нічого не загрожувало Хрущову і не йшлося тоді про розпад Радянського Союзу. Тому дуже складне питання, що почали це обговорювати прекрасно, можливо, і фіналізується для нас в якомусь позитивному розумінні, так як це свого часу фіналізувалося з F-16. Ми пам'ятаємо, у червні 2022 року Байден казав чітко: не дамо F-16, бо це чорні риски, і це підняття ескалації. Вони у дорозі. Ну, і тут, продовжуючи цю тему, можна поговорити про те, що ми намагаємось отримати дозвіл, якщо це правильно формулювати, використовувати зброю, яку нам передають партнери, по території Росії. Роз'ясніть, будь ласка, чому це теж таке чутливе питання, яке публічно стримує підтримку нашими партнерами нашої оборонної війни і не дає можливість, в тому числі на тому ж самому Харківському напрямку, бити тими самими атакамсами по скупченням російських військ на території Росії. Це теж такий запобіжник від ескалації, яким його бачать наші партнери. Чи це, що це, як це, ну? Саме так. Я повністю поділяю вашу точку зору. Є у них страх, який вони не можуть перейти. І дійсно, оцей ядерний блеф, він працює, Путін уміє ним дуже якісно користуватися. Чи нам уже перезріло питання завдавати ударів по їхній території, в першу чергу ракетами «Атакамс»? Бо об'єктивно, в основному тільки про них ідеться. Звичайно, якби з'явився F-16, то він має прекрасну ракету AGM-158 аж на 900 кілометрів завдання ударів у глибину, то ми розуміємо, що вже аеродром Енгельс може бути так по-справжньому перетворений на полум'я, бо бойова частина півтони і бойова частина безпілотника 50-70 кілограм, є різниця. А от досягати ті війська, котрі зосереджені на кордонах, на жаль, немає чим. Ми ж розуміємо, що вони не сидять у наметових містечках, вони розосереджені по лісах. Безпілотниками лісами не політаєш, а от касетна частина М-39 модифікація MGM-140, 950 субелементів М-74, уявляємо собі таку апельсинку, начинену вибухівкою і на величезній швидкості в діаметрі до 500 метрів. Вони заходять навіть в той самий ліс, це все вибухає, це пелена осколків, причому така як хмара густа, то це, направду, був би вихід, але потрібен дозвіл. Ну, от сьогодні Єнс Столтенберг на сесії парламентської асамблеї НАТО заявив про те, що коли ми постачаємо зброю Україні, вона насправді вже не наша, а українців. І, як я вже сказав, вони мають право на самооборону. А право на самооборону включає удари
по законних військових цілях за межами України по території Росії. Це цитата його заяви сьогодні. Ну, будемо сподіватися, що це рішення якимось чином буде оформлено, і ми отримаємо цю можливість, і світ перестане боятися заяви. Але сталася така проривна новина в тому, що Швеція, яка не так давно вступила в НАТО, вона дала дозвіл бити по території Росії своєю зброєю. Тут постає питання, що нам шведи передали такого, чи ми можемо уразити навіть те саме скупчення військ, які перебувають зараз на території Харківщини, або інші важливі об'єкти, які нам потрібні для того, щоб запобігти подальшим ударам від Росії. Ми точно отримали від шведів FH-77 Archer. Прекрасна артилерійська установка, але це все ж таки 30 кілометрів. Вона не вирішує у фундаментальному розумінні глобально цю проблему. Умовно, якщо якась ота сама операція по Сумщині почнеться, і десь колони почнуть наблизатися на відстань 10-15 кілометрів вже до нашого кордону, то тут можуть бути точкові артилерійські удари. Але вирішувати треба глобально. Тобто велика кількість скупчень військ має уражатися. І найголовніше, має уражатися логістика, у першу чергу, що стосується за залізниці. Ну, ніхто в здоровому глузді, навіть вони, які би вони божевільними не були, на відстань до 15 кілометрів кордону залізницею вагони, боєприпаси не возить. Це все 150-200 кілометрів, а потім все перевантажують на вантажівку. Оце також наша законна ціль, і вона нам дуже потрібна. Тобто в цій сенсативній темі все-таки США має сказати вирішальне слово і поставити крапку, як ви вважаєте? Або все-таки має консенсус? США та вирішує. Однозначно, тільки ще є ще нюанс. От умовно, британці дозволили нам застосовувати Storm Shadow по їхній території, але їх кілька одиниць. Ну, навіть на десятки не йдеться. Найчисельніша і найпосправжнішому масова ракета – це Атакамс. Їх на складах у межах до 2000. Це тільки відкриті джерела. Я думаю, що направду ще більше. Ну, будемо сподіватися на проривні рішення наших партнерів, тому що нам потрібна ця зброя, і нам потрібен цей дозвіл на удари, і шантаж Росії врешті-решт закінчиться тим, що ми будемо бити туди, куди нам треба. Ще один такий, знаєте, цікавий напрямок нашої активності. Ми вже вдруге б'ємо по нашими українськими дронами, на щастя, нашого виробництва, і питати дозволи нам ні в кого не треба. Ми б'ємо по станціям радіолокаційного спостереження стратегічного значення Росії, які використовуються як системи розпізнавання пуску ядерних балістичних ракет проти Росії. І вже вдруге ми вражаємо такі радіолокаційні станції нашими дронами. Хочеться запитати вас, а яка мета? Це має якесь для нас тактично-оперативне значення, бо ці станції, вони все ж таки для стратегічного прикриття. Чому ми наносимо туди удари? І ми у відповідь чуємо від Росії, що це якраз червоні лінії їх доктрини по застосуванню ядерної зброї. Навіщо нам це? Потрібно нам це дійсно. У прямому воєнному сенсі вони ніякого стосунку до цієї війни не мають. Але є інший зріз, і він дуже серйозний, який називається «Система протиповітряної оборони Російської Федерації». Виявляється, дешевий невеличкий безпілотник може замандрувати на 1800 кілометрів їхньої ешелонованої оборони, як вони собі її кажуть. І славетні комплекси С-300, С-350, С-400 – це стратегічного призначення, не кажучи вже про ближні і середній радіус, такі як Бук, Тор-М, Панцер С-1 і найстаренька ОСА, не можуть упоратися із цими системами. А це, направду, уже імідж їхній як виробника зброї конкурентно придатної. Один дивізіон на світкових ринках С-400 фрахтується у межах від мільярда до мільярда 200 мільйонів доларів. Це дуже багато. І вже перші ластівочки є, скажімо, єгиптяни відмовляються від проекту Су-30. І я не сумніваюся, що зараз їхні стабільні традиційні закупівельники зброї, такі як Індія, Малайзія, Індонезія, Бразилія, їх дуже багато у світі. Були вони другими, до речі, у перші із 60-х років минулого століття. Росіяни за підсумками минулого року цю позицію втратили, продавали зброю в більш як 30 країн, а за підсумками минулого року ледве у 15. Французи їх обійшли. І отут, направду, є
потреба показувати, що стратегічний воєнно-промисловий комплекс Російської Федерації – це здебільшого решето. Бо пам'ятаємо, вони живуть рівно доти, допоки мають вільно конвертовану валюту. А зброя – це завжди вільно конвертована валюта поряд із сировинними ресурсами. Ну і тут ми показуємо, що, в принципі, вже здобули вагомих результатів, що можемо бити на величезну відстань. І, в принципі, скоро будемо і до Уралу такими темпами діставати. І ну, неймовірні результати, якщо порівнювати 2 роки тому, що було і зараз в виробництві дронів Україна показує проривні результати. А хочеться ще поговорити з вами про останню таку велику ракетну атаку, яка була вихідними. Чи можемо ми зараз сказати, що однією з головних цілей Росії є не лише енергетична інфраструктура, а аеродроми України? Тому що Старокостянтинів був під атакою. Які взагалі от зараз ми можемо виділити ключові цілі для ракетних атак росіян? У стратегічному сенсі нічого не змінилося і жовтня 2022 року, коли вони почали наводити великий ракетний жах. Для росіян будь-яка ціль і житловий будинок, у тому числі, це все ж таки ціль. Ми розуміємо, що це країна-терорист. І на превеличезний жаль, потенціал у них буде до останнього дня цієї війни застосовувати далекобійні ракети. Зуміли поставити на конвеєр у межах до 120-130 ракет. У робочому стані є десь, за моїми особистими підрахунками, 26 Ту-95 МС і десь у межах до 20 Ту-22 М3 і до 8 МіГ-31К, той, який є носієм ракети «Кинджал». На жаль, отак воно все буде виглядати і надалі. Ну, а які цілі обиратимуть, ну, то дуже важко провести якусь таку цільову і правильну паралель. Бо от що знову зробили по Харківщині? Ударили по звичайний цивільний об'єкт. І від них це буде ще продовжуватися. Ну, можливо, аеродроми вони атакують, тому що F-16 є близько і мають прибути найближчим часом. І вони націлились на цю інфраструктуру. Або вони хочуть продемонструвати просто нашим партнерам про те, що ну не давайте їм літаки, тому що ми уразимо, мовляв. Литовище під нашим, як вони кажуть, вогневим контролем. В тому числі, але F-16 може мати бойовий радіус, тобто повний діаметр, до 1700 кілометрів, в залежності від бомбового навантаження. І не забуваємо, нам Господь Бог і географія допомагає. Ми маємо Карпатський хребет. А там є таке явище, як магнітуда самих Карпат. Чому вони навіть не пробують стріляти на Закарпаття? Бо не так легко оті всі польотні завдання, особливо в інерційній частині, коли ракета сама собі спілкується із довколишнім середовищем, правильно це ціле покладання зробити. F-16 дуже високоскісний і швидкопідйомний. А я не сумніваюся, що пілотів тренують так, що як тільки відбулися засікання чи піднімання тільки у повітрі відповідної авіації, котра може так далеко бити, то і наша авіація також піднімається у повітря. Ну вони вже разів, певно, 30 знищили всю нашу авіацію, а вона воює досі. Хотілося б, да, вже поскоріше отримати їх. Коротке останнє питання. Флот російський Чорного моря передислоковують в Каспійське море. Такі дослідження роблять аналітики. Як ви оцінюєте це виведення його з гри, чи просто перегрупування і з території Каспійського моря росіяни зможуть наносити удари тими самими калібрами? Думаю, що це перегрупування, але тут теж коректно треба підійти. Йдеться тільки про малі ракетні кораблі типу «Річка-море». І це «Каракурт», «Буян-М» і «Василій Биков». Важкі фрегати, вони оцим Волгодонським басейном, там, направду, доволі багато каналів, вони зрушити і змістити не зможуть. То вони надто великі, вони мусять проходити через Босфор і Дарданели. А чи будуть, на мій погляд, у перспективі атаки саме звідти? Так. Чому тут призупинилися? Тому що ремонтні, нормальні потужності були тільки у Керчі і тільки у Севастополі. Ні то басейні Новоросійськ, ні нова база в Абхазії не дотягує до цього рівня. Після низки ракетних пусків з одного судна потрібен нескінченний ремонт. Газострумінь дуже сильно тисне на вузли і механізми, і воно потребує догляду. Там, на узбережжі Каспійського моря, такі ресурси у них є. І пам'ятаємо, що калібр в найдалекобійнішій версії – це 2500 кілометрів. Оперативні можливості, принаймні, по південно-східній Україні зберігаються. Дякую вам дуже. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Традиційно цікава розмова з вами. Дякую вам дуже.